Дівчата гуляють, ой там дівчата гуляють, решето пісні складають. Де взялися журавлі, ой де взялися журавлі, скину решето до землі. Ой, веду я на веснянку, а веснянка грацька, я ж думала, то мій милий, то соломи в'язка. Я ж думала, то мій милий, то соломи в'язка. Гей! Будь здорова, як вода, і красива, як весна. Обережно, Володя! Віночок новий, квіти намочиш. А ти накоси, накосилий. Обливайте їх, хлопці, щоб нас не облили. Хлопці, не лийте на моє волосся, всю красу змиєте. Дівчата, а давайте краще хлопців облиєм, щоб краще росли. Один раз, другий раз, третій раз. Дівчата, досить, бо я до неба виросту. Перший дощ, другий дощ, третій дощ. Три – це добре. Як кажуть старі люди, коли впаде три дощі, то наповнить всі три роки голодні. Урожай – то добре, але ж сорочка – то мокра. Не тільки сорочка, і джинси намокли. Та не переживайте ви, дивіться, он, яке сонечко світить. Може, давайте краще зіграємо у царівну? А давайте. А десь була царівна, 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 а десь була царівна, царівна молода. Царівно, бійся, відьми злої, відьми злої, відьми злої. Царівно, бійся, відьми злої, відьми злої. І тут прийшла та відьма зла, відьма зла, відьма зла. І тут прийшла та відьма зла, відьма зла. Засни, царівно, на сто літ, на сто літ, на сто літ. Засни, царівно, на сто літ, на сто літ. І все заснуло тихим сном, тихим сном, тихим сном. І все заснуло тихим сном, тихим сном. І тут прийшов царевич, царевич, царевич. І тут прийшов царевич, царевич молодий. І поцілунком розбудив, розбудив, розбудив. І поцілунком розбудив царівну молоду. І було в них весілля, весілля, весілля. І було в них весілля, весілля молодим. І всі співали слава, слава, слава. І всі співали слава царівні молодій. А давайте зіграємо ще і у подоляночку. Давайте. А хто у нас буде подоляночка? От Мартуся най буде. Давайте. Десь тут була подоляночка, десь тут була молодесенька. Тут вона сіла, тут вона впала, до землі припала, сім літ не мивалась, води не мала. Поскачи три скочки, та й біжи до раю. Бери молоденьку, бери ту, що з краю. Десь тут була подоляночка, десь тут була молодесенька. Тут вона сіла, тут вона впала, до землі припала, в сім лід не вмивала.
скочки, та й біжи до раю. Бери молоденьку, бери ту, що з краю. Христос воскрес! Воістину воскрес! Вітаємо у нас в гостях театр-студію «Дивосвіт» із Козови та їх керівника Людмилу Ткаченко. Дуже раді вас тут вітати. Пані Людмило, прошу присідати. Ви принесли в нашу студію справжнє свято, справжнє великоднє свято. За це я вам щиро дякую. І одразу ж виникає запитання, як у вас вдома відзначають Великдень? Хто розповідав про традиції, які ви сьогодні вже нам тут показали? Спочатку в нашій родині ми займаємося приготуванням Пасхи. Пасху ми робимо, як звичайно, у четвер. Удома в нас має бути повна тишина, щоб Пасхи наготовилися святковим настроєм. Знаю, що перед приготуванням, що обов'язково треба молитися. Напевно, теж такий особливість. Хто як ще святкує Великдень? Звідки ви дізналися про такі чудові традиції? Можливо, бабусі, мамусі вам розповідали? Так, мені розповідала моя мама. Вони жили ще в той час, коли в Україні не можна було ходити до церкви, тому вони ще, доки не почали ходити у школу, вона постійно ходила зі своєю мамою до церкви і святила Пасху. Вона мені також розказувала, у неї дуже цікаво, тому що у нас вдома тоді не було де пекти Пасху, і тому вони завжди ходили до сусідів. І їм завжди казали, що воно було дуже тихесенько, щоб пасочка обов'язково піднялася. Ну, це, звичайно, робилось для того, щоб вони просто не галасували, але все ж таки їй це дуже запам'яталося. І мені здається, що це є дуже хорошою традицією, щоб передавати із покоління у покоління всі ті знання, які у нас є іще з давніх часів, тому що, як ми знаємо, вони пішли не тільки від християнства, це ще від язичницьких часів. І я вважаю, що ми повинні знати свою історію, адже той, хто не знає своєї історії, хіба він має право на майбутнє? Молодці. От хлопці наші стоять мовчки, а в мене є запитання. Обливний понеділок – це день, який належить вам, так? Ви берете не тільки кружечки, як ви сьогодні до нас принесли, а цілі відра води і бігаєте за дівчатами. Чи дійсно у вас в Козові ще діє ця традиція? Чи дотримуєтеся її, чи встигли вже сьогодні когось обляти? Так, звичайно, діє. Діє. І встиг, в принципі, встиг обляти. Вас, дівчата, як вже сьогодні теж обливали? Ще не встигли, але... Зараз ми вийдемо зі студії. Ми в очікуванні. Що ж, пані Людмило, дуже гарно, що все ж таки знаходяться діти, які хочуть відновлювати ці традиції, щиро про це говорять. Розкажіть, як давно ви зібралися і чому вирішили орієнтуватися саме на цей напрямок відновлення чогось давнього, того, що є вже в нашій історії? Ми вже давно разом працюємо. Через мій театр вже пройшло не одне покоління дітей, тому що моєму театру вже 30 років виповнилося. І знаєте, в нас є різні вистави, але якраз от ви добре підмітили те, що ми свій напрямок такий, наш напрямок – це народні традиції. Чому? По-перше, це дуже цікаво дітям. От коли ми почали ці відновлювати традиції, їх вивчати, мені просто було самі навіть дивно, що наші сучасні діти такі прагматичні, такі всі комп'ютерні, і вони так зацікавилися народними традиціями. І навіть тепер ми робимо нашу виставу «Василькові рушнички», яка якраз пов'язана тісно з народними традиціями. І ми дуже, всі діти перейнялися цією виставою, якщо можна так сказати. У нас є багато рушничків. Наш Святослав зробив рушничок «Сонечко». Буде Яна вишивати для «Сонечка» очки і ротик буде вишивати. Це ж як треба любити цю справу, щоб так до неї докладатися. І просто мені дуже приємно, що дійсно наші діти, наше молоде покоління люблять народні традиції. Ми і тополю водили, ми і маланку робили,
І вертеп наш був дуже гарний. Так, діти? От, власне, а що кожного з вас спонукало до участі в такому театрі-студії? І чому ви обрали саме такий стиль? Так, адже зараз діти ходять і на якісь сучасні танці, і сучасні стилі, якісь музики. А у вас те, що стосується нашого минулого. По кілька слів, скажіть кожен, чому ви вирішили прийти у цю студію? Ну, тому що це дуже цікаво. І крім того, ми також його осучаснюємо, ми додаємо стилі свої, ми пишемо під майже народну музику реп. Закузуні, розкажіть закузуні. Наприклад, як у нашій виставі «Кузуні де Розуня», ніби звичайна, народна, традиційна вистава, ми змогли її переробити так, щоб там нас кожен співав реп, наприклад, «Ведмідь» чи «Вовк», і це надзвичайно сподобалось людям поєднувати такі, можна сказати, майже непоєднувані стилі. Це дуже цікаво. Дякую. Як щодо вас? Чому ви вирішили прийти у театр-студію? Коли це було? Я захотіла прийти в театр через те, що я побачила, як діти розкриваються на сцені, і я теж була дуже закомплексована, і я побачила, як настільки гарно діти почали говорити, і дуже виразно, і також мені дуже сподобався керівник. Керівник – це, звичайно, без керівника нічого немає. І також тут створюються великі ідеї для наших вистав. Дякую. А наймолодші дівчатка що нам скажуть? Чому ви вирішили взяти участь? Це дуже захопливо, тут можна розкритися на сцені, дуже захопливі вистави можна ставити. Тут як це як твоя друга сім'я, тебе всі тут знають, ти розкриваєшся серед них, вони тебе зрозуміють, якщо в тебе якась проблема, ти не можеш щось зробити, вони завжди тебе підтримують. Дуже гарно, ви молодці. Скажіть, будь ласка, чи згоджувалися вам десь в такому буденному житті ті традиції, звичаї, пісні, які ви зазвичай вчите в театрі-студії? Так? Ну, так, тому що навіть коли ти приходиш на якісь заняття або куди, тебе щось запитують, і ти кажеш, а, наприклад, ми на театрі вчили таку-то пісню українську народну і такі звичаї, і розумієш, що ти щось знаєш з українського свого рідного. Це красоночка Україна. Я зелена красоночка, є у лузі ті віночки, я надія, я життя, чи не є найкраща я? Найкраща ти. Ну, розкажи, крашеночки. Дійсно, згоджується те, що ви вчили на театрі-студії, правда ж? От, прийшла на прямий ефір і віршик розказала. Молодець. А як щодо того, Великодні свята, так, маємо. Зараз люди збираються біля церков, грають якісь ігри, співають. Чи ви берете в тому участь і чи доводиться навчати тих, хто ще не знає, що це, хто не такий активний? Звичайно, тому що від самого початку Пасхи деякі не всі традиції збереглися, і ми якраз працюємо заради того, щоб їх відновлювати і поширювати серед молоді. І ми приймаємо участь, вводимо хороводи, залучаємо інших дітей і стараємось взагалі поширювати традиції українські. Дякую. Для нас це теж корисно, і нам подобається, коли діти і дорослі нас люблять і цінують ту працю. А чи дорослі часто долучаються до ігор, які ви на Великодні свята водите довкола церкви? Ну, насправді не дуже. Це більше подобається дітям, і їх набагато легше чогось навчити, адже старі люди не звикли до цього. Так, їм це подобається, але лише спостерігати за цим, а не брати участь. Пані Людмило, як зробити так, щоб в кожному місті, в кожному селі знаходилася така компанія людей, яка готова би була щось відтворювати, яка готова би була слухати розповіді батьків, дідусів, прадідусів і продовжувати якісь хороші традиції українців? Знаєте, практично, добре сказали мої дівчатка про те, що старі люди знають ці традиції і хочуть з ними ділитися. Але, напевно, знаєте, той такий час, який був у нас дійсно страшний трудянський час, коли то все не дозволялося, зробив цих людей трохи закомплексованими.
І вони, напевно, так не навчилися розкриватися. І потрібно дійсно, щоб діти, внуки, бо коли сказала я дітям, діти, спитайте своїх бабців про традиції, а потім подумала, що бабці трошки старші від мене. Тобто прабабців, напевно, так. Знаєте. І нас також не вчили. От я, моє життя пройшло більша частина за тих радянських часів. От не вчили. І треба, щоб дійсно своїх прабабців, поки вони ще, Богу дякувати, живі, щоб молоді йшли, запитували, відновлювали і приводили на ці гаївки. Коли ми дійсно водили гаївки коло церкви, то старші люди були, спостерігали. А дітки дуже хочуть, і їм цікаво, і та Подоляночка. І знаєте, що дуже цікаво, що от, ну, Подоляночка, дитяча гра, але це не тільки дитяча гра, це така гаївка, яку проводили на Пасху, де хлопці знайомилися з дівчатами. Так, під час грали вже на виданні такі хлопці, так, і дівчата, на виданні, не лише маленькі. Так, і це було дуже-дуже цікаво. Просто треба йти, вам, діти, і всім нашим дітям треба йти до своїх прабабців, навіть не бабців, як я сказала, до прабабців, розпитувати, записувати, разом з ними співати, тому що це надзвичайно цікаво, надзвичайно цікаво. Ми от дійсно розкопали, от Яночка була у нас тополею, оце водіння тополі, яке в нас практично вже віджило себе, вже такого немає. Але це наскільки цікаво це водіння тополі, наскільки це цікаві звичаї. Сподобався вам дітям? Сподобалося вам, діти, це ще так? Ну, так, я чому? Так бачу, що в них сяють очі від того, що вони роблять. Вони задоволені тим, що вони приходять і доносять комусь те, про що багато українців зараз і не знають, і не мають можливості цього бачити, особливо в якихось великих містах, наприклад. Так? Розкажіть мені, будь ласка, що для вас є основним атрибутом великодніх свят? Бо сьогодні маємо поливаний понеділок, так? Сьогодні в нас вода. Вчора ми мали крашанки, писанки, Пасха, ще сьогодні у нас це є на столі. Крім того, є великодні дзвони, гаївки, веснянки. От наша студія сьогодні чудово прикрашена майстринями, шалений арт називається. Скажіть, будь ласка, що саме для вас є такою особливістю на Великдень? Чи це зустріч з рідними? Для мене є зустріч з рідними. І завжди я на Пасху знаходжу багато друзів. Ми ходимо дзвонити дзвони, також граємо різні ігри, наприклад, блоху. О, розкажіть, що це? Ми вибираємо одну блоху. Зазвичай ці ігри граються коло церкви. І вона біжить, і її доганяють двоє дівчаток. І за церквою ми маємо зловити ту дівчинку. І ми питаємо ведучого, хто з нас перший зловив цю блоху. І вона має вгадати, хто. Якщо вона вгадала, то вона продовжує бути ведучою, а якщо ні, то стає блохою. Така гра, про яку я навіть ніколи і не чула. Виявляється, є таке, грають її і цікаво. Як щодо інших учасників театру? Ну, для мене найголовніше – це великодний настрій, який до тебе приходить, для твоєї сім'ї. Тому що навіть з тою пасочкою, але без настрою не буде тих відчуттів, які приходять з тими радощами, весіллям, з тими іграми, що ти робиш. От сьогодні ми тут всі зібралися у вишиванках, а у ваших родинах одягають вишиване вбрання на Великдень і на які ще свята, окрім того? Так. Ну, так, як собі можу пригадати, ми на всі великі свята. Іменно християнські, ми вдягаємо вишиванки. Що це для вас означає? Це ж не просто так. Ну, вишиванки – це так наш народний одяг. Це таке, можливо, навіть частинка українця, можна сказати так. Хто ще одягає вишиванки? Ну, для нас вишиванка – це вже став практично як буденний одяг, адже ми практично кожен день десь виступаємо. Робочий одяг, так. І ми вже до нього звикли, і також у нашій родині. Якщо є можливість, ми завжди одягаємо вишиванки. Ну, і крім того, ми стараємось вишивати, а не купляти. І це вже заряджає якоюсь позитивною і просто неймовірною енергією. Маленькі Олексійчики ще не говорили нічого. Олексійчики, скажіть, ви одягаєте вдома вишиваночки?
зазвичай ні. А сьогодні ти маєш таку гарну вишиваночку, це куплена? Ні, мама сама вишивала. О, яка твоя мама? З Матвійкові теж недавно, моєму меншому брату і таку саму вишила. Дуже гарно, коли матусі вишивають вишиваночки. А ви вдома одягаєте? Наприклад, я думаю, якщо матуся вишиває вишиванку, вона вкладає частину душі в ту вишиванку. І ніби мама завжди поруч, ніби вона захищає. Оберіг такий своєрідний, дійсно. Все, що в нас є, пішло з давніх традицій, до сьогодні нам доказує це. Ну що ж, я вам дякую, вітаю вас із цим великим святом. Дякую, що цей понеділковий ранок ви почали разом з нами. Облили нас, нашу студію, облили наших телеглядачів. Я вас всіх вітаю. Якщо маєте слова звернення до усіх жителів нашої області, то можете привітати їх із Великодніми святами. Христос воскрес! В цих словах я думаю, що вітання – це в цих словах і наш народний звичай. Це Христос воскрес! Воістину воскрес! Дякуємо вам. Що ж, я нагадаю, що сьогодні понеділковий ранок ми розпочинали із театром студію «Дивосвіт» із Козовий та їх керівником Людмилою Ткаченко. Дякуємо гостям, що завітали до нашої студії. Давайте брати з них приклад, продовжувати відшукувати українські традиції і, звісно ж, слухати українську музику. Дякуємо за запрошення.